Традиційні пункти обігріву для безхатченків цього року на Смолянці та Крошні встановлювати не будуть. В цьому році вирішили піти трошки іншим шляхом, відійти від звичайних таких наметів, які були минулого року, бо, по-перше, ці намети, вони не мають і того не вигляду, не ефекту, який ми хотілося б. Так? Після декількох років намагань міські чиновники спільно із громадськістю спромоглись створити центр, в якому безхатченки зможуть не лише зігрітись у морозну погоду, а й отримати фахову допомогу. Це не буржуйка, нічого, а це просто чоловік повністю отримує комплекс услуг тут. Він тут може просто не вирішити питання з переночовкою або випити чашечку чаю і согрітися возле буржуйки. А тут вирішуються кардинально питання бездомного, який в зимнє время попав десь в підвал або десь на вулиці. Таким чином, цьогоріч всі безхатченки зможуть не лише зігрітись та переночувати добу-другу в теплі, а й помитись, поїсти та вирішити хоча б частину своїх проблем. Ходить сюди, він у нас може помитися, побриться, привести в порядок. Ви сьогодні бачили цього чоловіка, який він був вчора і який він сьогодні. Совсем, я зайшов, я не узнав його. Сьогодні в цьому центрі на вулиці Іподромній 15А постійно мешкають вже декілька безхатченків. Помилося. Меня вот сегодня побрили, был же бородатый. Ну, накормили, напоили, дали постель, все. Ну, это здесь 100 раз лучше, чем на улице. На улице это мороз. Геннадію трохи більше 50 років. Житло обманом відібрали аферисти. Документів немає, тому жити доводилось у підвалах та під'їздах. Я в середньому під лестницю, там така коптерка для дворників була. Матрас туда притащил. Угу. Там калачиком двери прикрываю, что так более-менее теплее. Там такое тоненькое одеяльце было. Ютился там. Сьогодні чоловіку надали прихисток та будуть допомагати із відновленням документів. І якщо вдасться, він буде шукати легальну роботу. Посередньо я ще займаюся тим, що хожу з ними по врачам. Тобто ми перевіряємо людей, не больні ли вони туберкульозом. Також по надобності оформляємо людям документи, встановлюємо, яких у них немає. А тим людям, які хочуть корінним образом змінити свою життя, відправляємо на центр реабілітації. Чиновники також вирішили у кожному в жеребі відкрити кімнату обігріву, де кожен житомирянин зможе зігрітись. Буде облаштована кімната, буде чай, буде так само там вода, чайник, можна буде сісти випити чаю, погрітися і піти далі собі. Тобто ми пішли шляхом все ж таки створення таких пунктів, щоб, локальних. Поки що жертв негоди у Житомирі немає. Поки що таких звернень не було. Не було. Тобто не Трампу, не наш відділення стаціонару, поки що саме обморожених не поступало. Дмитро Клименко, Леонід Прадаченко, телеканал СК1.